Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення» медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі ще один випуск «Доброї розмови», у якому ми намагаємося знайти зцілення ран війни. Війна триває, люди травмовані, у кожного свій шлях до того, щоб позбутися цих травм, щоб рани перетворилися, ну, принаймні, на рубці, щоб затягнулися, а вже після перемоги будемо шукати спосіб, як жити далі. Мені так здається. Але поки ми з вами всі переживаємо цю страшну війну, повинні пам'ятати, що є люди, які мають особливі потреби, люди, які змушені були покинути свої домівки, або люди, які опинилися під окупацією, нехай і тимчасовою. І ці люди потребують доброго слова, іноді теплих речей, іноді продуктів, іноді молитви, а іноді і допомоги юриста, тому що бувають ситуації, коли втрачено все – дім, документи. Треба якось знаходити поштовх для життя на новому місці або на місці, звільненому від окупанта. Про все це ми будемо говорити із нашою сьогоднішньою гостею. Аліна Бобильова, юристка кризового центру проєкту «Забезпечення критичних базових потреб постраждалого від війни населення України та звільнених територій благодійного фонду «Карітас Київ», сьогодні у студії «Живого телебачення». Я вас вітаю. Добрий день. Рада знайомству і сподіваюся, що все, що ви розповісте в нашій студії і в нашому ефірі, буде корисним для людей, які мають ось такі страшні проблеми, як життя на новому місці або життя в окупованих територіях. Ми знаємо, що з початком повномасштабної війни зросла кількість людей, які покинули свої домівки. Зрештою, вибачте, можна я скажу, що і ви також із тих людей, хто змушений був з початком повномасштабної війни покинути свій дім. З якими саме юридичними проблемами найчастіше стикаються такі люди, вимушено переселені люди? Я можу сказати, що існує таких три основних етапних проблеми, які юридичного характеру, які виникають. В першу чергу, це відновлення документів різного характеру. Це можуть бути паспорт, реєстраційний номер облікової карти платника податків, тобто соціальні різні документи, які підтверджують пільгу, пенсійне посвідчення. Це можуть бути документи на право власності. Взагалом, будь-які документи. Все ситуативно, все залежить від того, як люди виїжджали, але такий запит найпоширеніший. Другий – це оформлення різного виду соціальної допомоги, її поновлення, або, наприклад, отримання виплат ВПО, або пенсійного характеру – це оформлення пенсії, підтвердження стажу і так далі. І третій, я би виділила, це сімейно-правове питання. Ну, на жаль, реалії такі, що це питання одне із найпоширеніших. Це питання стягнення аліментів, розлучення, встановлення опіки. Тобто, такі більш сімейно-правового характеру ключові питання. Ваша особиста історія теж була пов'язана із відновленням якихось документів чи юридичної підтримки? Якщо можете розказати. Я можу сказати, що я поки що на даному етапі я вважаю, що я була підготовлена до цієї ситуації, тому що я забрала максимум документів. Тому на своєму особистому досвіді я з таким не сталкувалась, але багато з числа дуже знайомих людей, бенефіціарів, які до нас звертаються, саме звертаються з таким запитом в першу чергу. Тому що, ну, багато питань полягають, не вивезлені архіви, не внесені відомості в реєстри. Обставини бувають різні, тому це дуже актуальне питання. А чи змінилися потреби у вимушених переселенців в порівнянні з 2014 роком і ось зараз, 2022 рік? Чи це одні й ті самі проблеми? Проблематика питань, вона залишається сталою. Як правило, змінився механізм захисту порушених прав, допрацювалось більше законодавство. Якщо раніше це регулювалося постановами КМУ, то зараз це вже закони. Прописані більше нормативна база, більше стала, але є питання, які, на жаль, не змінні, які потребують допрацювань, і тому вони актуальні і по сьогоднішній день.
Якщо ви, як юристка, ви ж закінчили свою освіту там, вдома, на Луганщині? Ні, я закінчила в місті Харкові, але Харкові. Я повернулася на Луганщину, ну, в свій рідний дім, і там я саме працювала з такою категорією, тому мені в цілому відома сталість, як мінялось законодавство з цих правничих питань. Чи знають вимушені переселенці з такими проблемами саме юридичного характеру, куди найперше треба звертатися? Або, знову ж запитаю про вас, чи знали ви, де ви знайдете роботу саме за оцим своїм фахом, як ви опинились в Карітасі? Всі дороги ведуть до Карітаса? Так. Я скажу так, що якщо брати орієнтовно 15-16 рік і зараз, то я можу сказати, що зараз внутрішньопереміщені особи більш обізнані, тому що більше установ, які надають таку правничу допомогу юридичну, соціальну, психологічну. В 15-16 році їх було набагато менше, ніж зараз. Зараз є велика когорта благодійних фондів, міжнародних організацій. Що стосується правничої допомоги, тут працює система безоплатної правничої допомоги, яка теж надає допомогу. Це державні програми? Так, це державна програма, яка від Мін'юста працює, вони надають безоплатну правничу допомогу. Ми, Карітас, надаємо також юридичну допомогу. Тобто перелік дуже великий, тому на даному етапі це легше. Що стосується свого досвіду, я можу сказати, що в зв'язку з тим, що я працювала з ВПО, мені навіть юридичної частині своєї роботи, мені необхідно було коригувати людей, тому це моя робота, знати, куди навіть не в правничому ключі, хоч в соціальному, психологічному, надати таку допомогу людям, зорієнтувати їх. Тому саме тому я в Карітас. Зрозуміло. Ну, от ми вже прийшли, так би мовити, в притул до Карітасу. Які програми з юридичної підтримки вимушених переселенців є у благодійному фонді і, зокрема, в кризовому центрі? Що стосується благодійного фонду, то в нас працює два кризових центри, які надають допомогу внутрішньопереміщеним особам. Один локально знаходиться на лівому березі, це на Івана Микитенка. Інший центр у нас знаходиться на Максима Берлінського, 15. Це саме там, де локація, де я працюю. Також у нас є програми для постраждалих від торгівлі людьми, там теж надається юридична допомога. Тобто, в цілому, у нас є такі програми, які направлені допомогти. Так, більше в нас послуги первинної правничої допомоги. Тобто? Первинна – це надання роз'яснень, консультацій, супровід. А вторинна – це більш така стезя правничої допомоги, якраз безоплатної. Але ми готуємо людей до того, щоб вони були готові звернутися і туди також, щоб вони прийшли, щоб адвокат, який займався їхніми справами, був уже максимально готовий, і люди були зорієнтовані, з яким питанням вони прийшли, питання пропрацьоване, просто були складені процесуальні документи максимально правильно, і щоб це пройшло по всім процесуальним законодавчим етапам максимально вірно, і щоб не було, так сказати, перепон. Я недаремно спитала, чи знають, куди люди йти. Тут ще постає одне питання. Як правило, вимушені переселенці іноді бувають, ну, вибачте за таке слово, голі і босі. Тобто, якщо і документів немає, ні речей, ні нічого. Чи мають ці люди гроші на оплату юридичних послуг? Ну, тут уже, якщо ви заходите з цієї точки зору, то тут і існують благодійні фонди, які допомагають отримати такі документи, іноді фінансово, іноді скерувати. Якщо заходити з державних, то тут трошки механізм урізаний, і на початку, якщо повномасштабного вторгнення, то допомагали громади більше, зараз трошки ресурс зменшений. На практиці я знаю, що лише, ну, так, допомагають внутрішньопереміщеним, це такі релоковані громади, тобто допомагають своїм
своїм, якщо брати їм саме державне, якщо брати місцеві, ну тут уже ресурс, на жаль, вичерпаний. Ви сказали про релоковані громади. Вочевидь, йдеться про громади, які походять із тимчасово окупованих територій. Чи багато в нас таких у Києві? Так, таких громад достатньо. Дуже гарний досвід мають релоковані громади і свої консолідації. Це от Донецька область, Луганська область, Запорізька область. Є і осередки Херсонської області, але їх менше. Зокрема, Карітас співпрацює з Бахмутською територіальною громадою, з Бердянською. Дуже нещодавно ми почали таку тісну співпрацю з Селидівською територіальною громадою, які теж релокувалися. На жаль, ситуація їх спонукає до того, щоб вчинити такі дії, і ми максимально намагаємося надати допомогу таким категоріям громадян, які щойно виїхали з таких гарячих точок. Поки що немає, ну, дай Бог, і не буде Сумської області, але велика кількість людей з цих територій теж до нас звертаються. Тобто вже є іще і така категорія, це так, Сумщина. Так. Вважаєте, ще одна хвиля, так? Евакуйованих людей. Скажімо так, вона не така яскрава порівняно 22-23, але вона є. Угу. А як ви взаємодієте з цими релокованими громадами, тобто з людьми з, ну, з тимчасово окупованих територій? Ми надаємо їм соціальну підтримку, в першу чергу, юридичну, психологічну. Соціальна підтримка, що це таке? Це допомагаємо з пошуком житла, допомагаємо з пошуком роботи. Ми допомагаємо скоординуватись, де можна отримати якусь допомогу в місті Києві, хоч гуманітарну, хоч медикаменти, хоч одяг. Тобто наша мета саме нашого кризового центру – роз'яснити, як діяти такій категорії громадян, як адаптуватись на першочерговому етапі. Тобто оце така мета, яка закладена в наш проєкт. Десь жити і десь працювати, так? Так, трохи адаптуватись. Ми не можемо, скажімо так, покрити максимально базові їх потреби, але хоча б полегшити ті обставини складні життєві, в яких вони опинились. Ну, також ми не оминаємо тих мешканців Київської області, які теж постраждали внаслідок війни. Так, їхні рани трошки вже заживились, але є якісь питання складні, наприклад, ті ж громади, які знаходяться близько біля кордону, які теж потребують нашої уваги і допомоги. А чи це в силах такого благодійного фонду? Ми, скажімо так, ми не можемо максимально всім допомогти, але ми вивчаємо максимальні потреби тих громадян, які потребують наших допомоги, тих бенефіціарів, які максимально постраждали, які максимально знаходяться в скруті. Зрозуміло. В якому форматі відбувається ваша взаємодія? І чи охочі йдуть на контакт оці громади релоковані? Вони, в першу чергу, дуже раді приймати допомогу, тому що це їхня адаптація. Дуже знаю багато прикладів релокованих громад і по Київщині, і по місту Київ, які уже адаптувались, які налагодили співпрацю з місцевими радами. Ми, як Карітас, їм допомагаємо гуманітарно, соціальну підтримку надаємо. Трошки підтримуємо дух населення. Наприклад, у нас, якщо порівняти з Селидівською громадою, ми їм і надавали і психологічну підтримку ось нещодавно. Психологи із Карітаса, так? Так, дітям ми проводили різні мастер-класи, заходи. Тобто трохи людей, тим паче, ну, люди виїхали з дуже складної бойової території. Їм максимально складно. Вони психологічно пригнічені. Тому ми надавали таку нещодавно допомогу. Наш простір «Дружній до дитини» забезпечив таку ось підтримку, їх трошки намагався їх адаптувати, асимілювати, щоб їм трошки їхня така гіркота їхніх складних життєвих обставин їх підняла до кращого такого емоційного стану.
А які, от ви сказали, ми пам'ятаєте, ми коли говорили перед програмою, ви сказали таку фразу, ми зараз дуже потужно пропрацювали із селідівською громадою. Це були семінари чи якісь тренінги? Так, це були семінари. Розкажіть, в якій формі це відбувається? Виїжджає наша така група мобільна. Юристи рідше залучені, тому що ми більше, я більше працюю індивідуально з людьми. Виїжджали в простір дружній, вони проводили майстер-класи, психологічний тренінг, направлений трошки розвантажити людей. Угу. Тобто це такі були виїзні, в них є локація на Петропавлівській Борщагівці. Ми зазвичай стараємося все робити на своїй локації, але якщо дуже є великий запит, а надійшов від, так сказати, керівництва громади запит, що є необхідність, що люди в стресі, що люди були тільки релоковані, і їм потрібна така психологічна підтримка. Угу. І ми зробили такий виїзд, і це їх трохи емоціонально підтримало. Ви сказали, керівництво громади, значить, люди все-таки навіть тут на новому місці знаходять так. зв'язки, знаходять своє керівництво релоковане і все-таки вони, об'єднуються. Вони, скажімо так, як правило, якщо 22-й рік всі були в такому шоковому стані, і це був, на це потрібний був етап, щоб ця громада згуртувалась, то 23-24 рік громади пропрацьовували такі сценарії для релокації, тому краї шукати нема було необхідності, тим паче, ну, законодавець пропрацював це питання угу. для таких громад, і тому вони вже орієнтовно знали, як угу. це буде відбуватись угу. по прикладу тих, хто виїжджав в 22-му році. А як ви відчуваєте, як правник, як юристка, чи ці люди здружилися на новому місці, чи вони з підозрою один до одного ставляться? Буває і таке, я знаю випадки. Ну, випадки бувають всякі, але я бачу, що, ну, такі от мої спостереження, що громади протягують один до одного року. Приклад для мене ось нещодавно це була на святі Сватівської громади. Сватівська з Луганської області. Вони зараз релокувались в. Скажімо так, адміністрації можуть знаходитись територіально в інших місцях, але їхні гуманітарні штаби, угу. де надається підтримка їх населенню, які знаходяться в тих чи інших містах України, вони знаходяться в різних містах, в Києві в тому числі. Що стосується, наприклад, Сватівської, вони знаходяться в Броварах. Угу. І ось вони організували до дня свого міста такий відзначання, не скажу свято, відзначання, тому що цей день знаковий для них, був відзначання День свого міста, і Броварська міська така рада і ласкаво їм надала приміщення, вони так сказати, згадали своє місто, вони вшанували загиблих, які учасники війни, які з їхньої громади і загинули за територіальну цілісність України, згадали переселенців, які знаходяться. Тобто це таке було, вшанували, подякували волонтерам, благодійним організаціям, mm-hmm. які надають їм допомогу. Тобто і Броварська міська рада, вона надала допомогу цій громаді. Вони тісно співпрацюють. Тобто я такі приклади бачу. Uh-huh. Такі ж приклади бачу на прикладі на от Бердянської громади, які теж тут територіально знаходяться. Запорізька область. Так. Такий приклад я можу навести теж. Ну, на самому, можна сказати, що таких хабів по Києву різних територіальних громад достатньо. Угу. Наскільки Київ виявився прихильним до своїх співвітчизників, які потрапили в біду? Як ви можете оцінити з точки зору правника, наскільки тут юридична площина сприятлива до людей, вимушених переселенців? І з емоційної точки зору, наскільки Київ виявився матір'ю для своїх дітей? Достатня велика кількість. Це, звичайно, не так, як там, в тому ж Дніпрі, Запоріжжі, Одесі, але чи навіть на Західній Україні, де безпеково краще, але є дуже велика кількість і різних громад, різних областей України, які і Київ допомагає таким громадам. Так, звичайно, є бюрократичні аспекти, але вони, ну, на жаль, вони є всюди.
Що для вас є найкращим результатом вашої роботи як юриста, який підтримує вимушених переселенців? Ось так. Коли, як ви бачите оцю свою мету? Найкращий результат, можна я скажу з свого досвіду. Звичайно. Якщо людина знаходить собі місце, де вона буде почувати себе спокійно і безпечно, якщо людина знає, що вона соціально захищена, якщо людина знає, що в неї буде є робота, не просто, ну, гарно, якщо робота буде і закривати всі її потреби, але хоча б першочергові. І якщо її діти чи близькі родичі, які потребують і мало захищені, будуть теж забезпечені потребами. Це, на мою думку, такі основні кити, які допоможуть людині адаптуватись. Якщо, ну, все індивідуально, все залежить від людини, тому що комусь підходить велике місто, комусь не підходить. Тут треба враховувати характер людини, її погляди на життя. Але якщо ці три складові є, і вони постійні, то це, ця людина, як правило, адаптовується. Адаптовується чи інтегрується назавжди? Як ви спостерігаєте за тими, хто приходить до вас за юридичною підтримкою? Чи ці люди тимчасово живуть в Києві або де-інде і таки марять своєю батьківщиною? Ви кажете, не кожному підходить велике місто. Є люди, які, напевно, мали свій садик, свій городик, так? Ви знаєте, я таку от загальну точку за інтеграції дати не зовсім буде коректно з моєї сторони, але якщо це молодше покоління, вони, як правило, більше інтегруються. Якщо старше, тут все ситуативно, все залежить. Неодноразово чула від бенефіціарів таку фразу, що я там, де мої діти. Якщо тут діти, то люди похилого віку тут, як правило, залишаються. Але, ну, не завжди, може, в Києві, може, в області, але це факт. Якщо не знаходять себе у старшого покоління діти тут, то або відбувається переміщення в інше місце, ну, і найгірший сценарій – це повернення на тот. А є такі випадки? Тут це тимчасово окуповані території. Так, я постійно розшифровую ці абревіатури. Бувають, але не така велика кількість, але бувають. З яких причин? Можливо, тут недостатньо уваги, недостатньо соціальної допомоги, тої ж юридичної? Ну, останнім часом те, що я спостерігаю, зменшення соціальних виплат. Це державна політика, так? Так. Відсутність житла, постійного житла, тому що навіть поселення в модульне містечко – це тимчасовий характер. Ну, звісно. Соціальна складова, на жаль, слабкувата. На жаль. Ну, ми також можемо зрозуміти, що у держави зараз оцих дирок в бюджеті. Ресурс, це звичайно, для цього ми існуємо, щоб хоча б мінімізувати ці питання. Тому найперше ваше завдання – допомогти знайти роботу, правда? Так, звичайно. А як з роботою загалом? Є взагалі робота в Києві для вимушених переселенців? Розумієте, робота є, але є питання в умовах праці, в забезпеченні таких трудового законодавства, соціального законодавства, тому що, ну, дискримінація є. Правда? На жаль, є. Чи можемо ми це списати на нервозність нашого часу, на війну, на втому людей від недосипання під час повітряних тривог нічних? Чи це не є причиною? Обставини є різні. Ну, скажімо так, мобінг він завжди був, але велика когорта проблем різних чинників на це впливають. Тому це теж тисне на людей. Люди думають, що є якісь питання. Ну, така, скажімо, основна проблема ВПО, що вони думають, що причина там в них, або що вони, ну, багато психологічних факторів. Тому це впливає.
також треба враховувати, що дуже велика оренда житла, ціни на оренду дуже великі, тому це не сприяє. На жаль, якоїсь політики, яка регулює це питання, немає, тому що дуже багато нелегальної здачі оренди житла. Ну, угу. Тому це багато факторів. Війна – це найгірше, так, що може з людьми відбуватися, це війна. Війна, яка руйнує, війна, яка калічить, війна, яка навіть ворожнечу сіє між людьми. Але ми не повинні. Ми не повинні на це зважати, ми повинні одне одного підтримувати всіляко, як тільки можемо, як от наша сьогоднішня гостя, яка надає юридичну підтримку людям, постраждалим від війни і вимушених переселенців. Як знайти вас, якщо зараз нас чують чи бачать люди, які, власне, і є тими вимушеними переселенцями, і в них є проблема з документами, чи є проблема з якимись позовами судовими, так, як ви кажете, як вас знайти? Першочергово в нас працює гаряча лінія Caritas, куди можна звернутися. Контакти ми попередньо залишимо. Також у нас функціонує, у нас є, ще раз я наголошую, є дві локації. Це два кризових центри. Один з них – це на Івана Микитенка, 7Б. І друга локація – це на Правому березі, вулиця Максима Берлінського, 15. Ну, очевидно, вже є сайт, де можна так, знайти звичайно, все детальніше. Звичайно, правда? Всю інформацію можна знайти на офіційному вебсайті, в сторінках Facebook, Telegram, Instagram, нас дуже легко знайти. Питання останнє і особисте до вас. Чи ви думали, що в таких обставинах доведеться працювати? Дивне питання. Друге, і якщо вже так склалося, який ви бачите для себе в цьому сенс, яку місію? Мабуть, почну з другого питання. Я до цього працювала в державній структурі. І десь я для себе зрозуміла, що я хочу допомогти таким, як я, знайти себе. І я не можу сказати, що я там 100% знайшла себе, але хоча б зорієнтуватися на цьому складному життєвому шляху в цих складних життєвих обставинах. Це така моя маленька місія. І хочеться сказати, що хто шукає шлях, той його знайде. І до вас також мають знайти шлях. І звичайно. І я сподіваюся, що сьогоднішня програма також буде вказівником шляху до тих людей, які допоможуть вирішити складні проблеми юридичного плану. Я так розумію, що ви працюєте також в парі із психологами, які так, надають. Психолог, кризовий консультант, кейс-менеджер. Тому є добрі люди, які як ангели пригріють, допоможуть, нададуть консультацію і підтримують. Багато з цих людей самі є, так би мовити, вихідцями із тих проблем, які, можливо, хтось із наших слухачів чи глядачів зараз має і відчуває. Тож я вам ще раз нагадую, що ця розмова була націлена на зцілення ран війни. І спілкувалися ми з Аліною Бобильовою, юристкою кризового центру проєкту забезпечення критичних базових потреб постраждалого від війни населення України та звільнених територій благодійного фонду «Caritas Київ». Дякую вам ще раз за цю розмову. Її провадила Галина Бабій.